початку повномасштабної війни Юрій Вовк приходить у студію звукозапису щодня. Тут разом із звукорежисером Владом Богуславським записують патріотичні пісні. Гей, москаляку на геляку, гей, москаляку на геляку, гей, москаляку на геляку, хлопці насипайте пулями, палітім сраку. Ми за тиждень записали 10 пісень і вирішили, що потрібно все-таки ці пісні десь реалізувати, і потрібно, щоб люди їх почули, тому що людям потрібна підтримка, і не тільки людям, власне, і нашим Збройним силам. Якщо брати пісню «Москаляку на геляку», так, то багато хлопців, які воюють з передка, дякують за те, що є така пісня. На запис однієї пісні витрачають близько 3 годин, розповідає Влад Богуславський. Сам процес, він ділиться на декілька етапів. От, наприклад, Юра прийшов з класною ідеєю, от в нього є текст, є біт. Ну, ми зразу вже там сіли, накидали там загальну структуру пісні. Розділили її там по фрагментам, типу там куплет, приспів. Кожен записали по декілька разів. І вже сидимо, слухаємо, вибираємо, тобто, що нам подобається, не подобається. Свої пісні з нового альбому Юрій Вовк поки не публікував на музичних платформах. З ними виступав на благодійному концерті «Мистецтво заради перемоги», який організував у Тернополі разом з друзями-музикантами. Частину грошей, які вони зібрали з концерту, витратять на потреби Збройних сил України. Музичної освіти Юрій Вовк не має. Писати пісні почав у 15. Ну, як любий, мабуть, артист, я мрію виступати. Звичайно, це ж концерти по містах, за кордоном, це вже така дуже велика захмарна, але я думаю, що час з часом це все реально. Юрій каже, у його машині завжди звучать українські пісні. Народ, слухайте, підтримуйте нашу українську музику, тому що з Росією нас вже нічого не зв'язує. І російські пісні, російська попса, не потрібно зараз вже її слухати. Це мова агресора, слухайте наше українське. Я забираю все тебе, ти мене більше не баїду, дедалі такий щасливий, крочу педалі. Мирослава Західна, Андрій Бодак, новини на Суспільному, Тернопіль.